час жеребкування Ліги Європи 16 грудня єдиним сіяним представником України буде Шахтар. Тому, наприклад, Наполі, Фіорентина чи Валенсія гірникам не випадуть. Однак і серед несіяних є клуби, з якими мало хто хотів би зустрітися. Аякс, Ювентус, Порту та Лаціо. З цими клубами в одній 16-й точно не зіграють Динамо, Чорноморець та Дніпро, котрі також перебувають серед несіяних. Українські клуби можуть зустрітися один з одним не раніше 1/8 фіналу. А в УЄФА збираються суворіше карати клуби, гравців та арбітрів за договірні матчі. Виконком організації, який відбувся у іспанському Більбао, був солідарний у тому, що порушники заслуговують не лише пожиттєвих дискваліфікацій у футболі, а й в'язниці. У Більбао виконавчий комітет УЄФА ухвалив резолюцію, яка містить 11 пунктів про чистоту футболу. Документ – лише проект, який представлять на голосуванні під час Конгресу УЄФА 27 березня в Астані. Генеральний секретар УЄФА Джанні Інфантіно відзначив рішучість боротися з організацією договірних матчів. Ми відстежуємо понад 32 тисячі матчів на рік, і ми знаємо, що існує певна невисока частка, близько 0,7% поєдинків, які потрапляють під підозру. Але навіть один договірний матч вже занадто багато. Інфантіно навів приклад Іспанії, де договірний матч – це кримінальна справа, якою займається прокурор. А покарання команд має бути рівним для всіх країн, оскільки подібні механізми працюють не всюди. Далеко не всюди трапляються такі курйозні епізоди, як у грі чемпіонату Румунії. У поєдинку команд Клуж і Цеджате на другій хвилині поєдинку Василій Мафтей мав забивати м'яча з лінії воріт. Однак примудрився не влучити. Все б обійшлося, якби вже за кілька секунд його одноклубник Дам'ян Докович не поцілив у ворота майже з центру поля. Фанати Боки Хуніорс в Буенос-Айресі з розмахом відсвяткували День вболівальника. Заполонили центр міста, перекрили рух автотранспорту, вилазили на дахи магазинів та ресторанів, а на сам кінець влаштували бійку з поліцейськими. В результаті постраждало 5 поліцейських, а десятки фанатів опинилися у поліцейському відділку. Олександр Якуба, Факти, ICTV.